Всеукраїнський конкурс «Захист» науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук України – щорічне змагання обдарованих і талановитих. Конкурс проводиться у три етапи. Починається наша робота у вересні місяці, діти обирають тему наукового дослідження і протягом навчального року проводять дослідження, описуючи їх результати у вигляді наукових проєктів. І саме конкурс цих проєктів стартує у грудні місяці перший етап конкурсу, у лютому місяці другий етап конкурсу і зазвичай квітень-травень проходить всеукраїнський етап конкурсу захисту. Найкращою визнано роботу Анастасії Ліщенко. Разом зі своєю вчителькою дівчина працювала над проєктом з кодування і розкодування текстів. Вона отримала золоту медаль конкурсу. Ця дівчинка і волонтер, вона і займалася театральною студією, вона вивчає англійський, вона вивчає робототехніку, тобто їй все цікаво. Вони такі великі очі, ну, відкриті на все. На цей проєкт ми витратили 2 роки. Перший рік у нас була така ж, майже така ж програма, але ми її в 11 класі вдосконалили, ми підключили новий правопис український. Друге місце у секції соціології посіла Дар'я Першута. Досліджувала самопрезентацію педагогів у соціальних мережах як засіб конструювання персонального бренду. Дуже багато ми з науковим керівником працювали над цією темою і опитували, і робили контент-аналіз, і дуже багато сил вклали, в принципі, в цю роботу, і тому, думаю, ми заслуговуємо на друге місце. На третьому місці – Ілона Каганер. Вона досліджувала концепцію щастя у філософії Григорія Сковороди. Дівчина переконана – щастя досяжне для всіх. Потрібно зрозуміти, що щастя знаходиться всередині тебе, що воно не десь там по світу блукає і тебе шукає, а воно вже з тобою. І якщо, в принципі, людина це зрозуміє, якщо вона буде намагатися порозумітися з самою собою, і це допоможе їй обрати працю споріднену для неї, і вона може стати щасливою. Усіх учасників конкурсу та їхніх наставників нагородили грамотами і подарунками. Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день.